Короче, всем привет. Следующая наша заброшка называется «Заброшенную психбольницу». Итак, зараз ми знаходимося на... Ми знаходимося в жопі. Бля, тут дуже сильна грязюка. Зараз ми почнемо сюди злазити. Едюк. І побачимо, чим все це кончиться. Едюк. Як нам сказали, тут охрани нема. Ну кажи. Едюк, піздюк. Зараз ми піднімаємося сюди. Тоді іст піздюк. Подожди, пошли до наших, вони знають, куди йти. Так, зараз ми йдемо до наших. Куди йти? Я тебе? Вибач. Так, то шукаємо подвал. Ось криша, коротше, пішли на кришу. Так, йдемо на... А куди йти ще? Так, ми йдемо в подвал. Так, зараз ми йдемо в подвал. Люблю таке. Так, ой-ой-ой, тут темно і треба включити. Дай, будь ласка, фонарик, я буду сидіти вперед. Мені більше ярче йде далі. Та ближе, мені треба, щоб було все видно. Я тебе буду світити. Світи. Так, чувак, не їбись. Щоб світити, а ну треба подивитися. А, це ця бутилка світилася. Тепло, чувак. Дуже тепло. Я не знаю, чи так виходить, але... Треба якось залізти на кришу, реально. Вийшли з підвала. Блін, смотри, нічого немає. Стой, дивіться. Ось заброшка стоїть. Так, зараз ми ліземо на кришу з моїми друзями. Тут охрани нема, нічого такого нема. Це заброшена психбольниця, недостроєна. Яка заброшена психбольниця? От я, блядь. Ну, вона не сильно страшна, вона напоминає наш роддом із Умані. Звісно, це психбольниця. Так, тут не... Це названня. Так, всього ж названня. Опа! Все, зараз полізав на кришу. Воно наші. Воно наші ззаді. Хуліган, хуліган, говорят тут і там. Да мотор всім бабрам, що мішають нам. Погоняло на стінах, погоняли во дворах. Не поймать все никак, мусак. Зараз піднімаємося. Всі наші друзі, якщо ви бачите. Фоткаються. Так. От та дірочка. Треба акуратно бути. О, Боже. Якийсь обвал. Дірочка. Блядь, скользко. Капец. Так, ми злізли на кришу. Там ще якийсь дірочка. Часто лазять. Можна покупатись, зараз ми йдемо сюди. Так, страйкбол пацани грають. Тихо, прикинь, нам страйкбол грають. Капець, ще в нас будуть стріляти. Ну що, прикольно. О, дивіка вишка. Воно. Ми вже йдемо додому, назад.
полазили по цій заборожці. Ну, як сказати, вона... Я ожидав, що це круче. Підписуйся на мій канал, став лайки, якщо понравилось, то... Ну, то ви поняли, коротше. І так, з вами був Бондаренко Едуард, до встречі.